Ситуація з бюджетом області. Як ви знаєте, у нас дві області в Україні, в яких не прийнято бюджет на 2021 рік. Це спільна відповідальність, я хотів підкреслити, для, можливо, там, скажімо, не є адекватне розуміння цього питання з боку обласної державної адміністрації, що це є спільна відповідальність, це не є відповідальність більшості обласної ради. На сьогоднішній день, трошки кадрово там складається складне питання для просування бюджету, тому що відсторонений начальник фінансового управління, відсторонений негарно. Відповідно, сьогодні нема начальника фінансового управління, нема на сьогоднішній день навіть у нас можливості в профільних комісій продискутувати бюджет. Чому є питання складне? Чому є складність бюджету? Питання є в тому, що я не знаю, чи це ініціатива була фінансового управління обласної державної адміністрації, чи це ініціатива безпосередньо керівників обласної державної адміністрації, але бюджет складений таким чином, що видатковою частиною ніхто не займався. А це є величезна проблема, вона є досить непопулярна, вона називається оптимізація мережі. Цим питанням нікому не цікаво займатися. А дарма не цікаво, тому що це саме відповідальність виконавчої гілки влади, саме відповідальність начальників управлінь відповідних і як розпорядників там, і безпосередньо керівництва обласної державної адміністрації. За цих обставин, що цим ніхто не займався, в бюджет вкинуті цифри видаткові, ті, які згідно всіх штатних розписів на сьогоднішній день при існуючих штатах існують. Натомість доходної частини не вистачає сотні мільйонів гривень. Не вистачає доходної частини. І ця доходна частина просто намальована. Вона не підтверджена очікуваними надходженнями ані власними по джерелам, ані державними дотаціями чи відповідними цільовими державними субвенціями. Оце є найголовніше питання, щоб тут не було якогось секрета Полішинеля про те, що ми говоримо, оскільки це спільна відповідальність, не є відповідальність, а тим більше, якщо обласна державна адміністрація каже, що це відповідальність більшості, то більшість не хоче брати на себе таку відповідальність, голосувати за абсолютно нефаховий, незбалансований бюджет, в якому не вистачає там, мільйонів 300 з гаком доходної частини. І вона абсолютно не вказана, обласна державна адміністрація, як розпорядник, вона не вказує джерела, звідки не йдуть ці кошти. Саме з цим питанням потрібно визначитися або збалансувати. Якщо ви не хочете займатися приведенням до адекватного стану видатків, згідно доходів, то тоді вкажіть, звідки ви візьмете доходи. Якщо ви кажете, що оце все треба заплатити, то тоді треба в бюджеті чітко показати, звідки ці надходження будуть. Це є вузлове таке питання, на яке треба нам шукати відповідь. У нас сесія призначена на 12 лютого, і нам потрібно знайти відповідь. Більше того, я хотів би тут, знов-таки, переконаний, що нас почують відповідні фахівці обласної державної адміністрації. Якщо сьогодні обласна рада проголосує саме такий бюджет, то в короткотерміновій перспективі, в Офісі Президента буде інформація, що все-таки бюджет проголосований, але цей бюджет, це буде підкладена свиня, серйозно, під крісло голови обласної державної адміністрації, яка або не збирається працювати після вересня, вже в жовтні, а якщо
голова обласної державної адміністрації збирається працювати в жовтні, в листопаді, в грудні, то тоді і вистрілиться свиня, тому що не буде доходної частини. І не факт, що при сьогоднішньому стану речей в державі, держава докине нам так легко і бездискусійно там 350-400 мільйонів гривень. От що вона просто, от, якщо є така впевненість, хай будуть вказані джерела, і це буде підтверджено. Тому насправді тут потрібно давати звіт, що ми хочемо, як кажуть, ми, чи шашечки, чи їхати. Якщо їхати, значить, треба дивитися і балансувати бюджет. Якщо шашечки, можна за нього голоснути. Але за цих обставин публічно треба казати тоді, публічно, що це є відповідальність особисто голови обласної державної адміністрації і, відповідно, всіх там начальників відповідних управлінь розпорядників. Це одне питання. І ще там є деякі робочі питання, які, знову-таки, політично вони сьогодні треба їх балансувати. А саме, на тлі недофінансування вчителів, медиків, там, загальнобюджетників на 300 з лишнім мільйонів гривень, некоректно закладати видатки силовикам, некоректно, і як це неприємно звучить, да? І некоректно закладати видатки депутатам на здійснення депутатських повноважень. Тобто, тому що це знову політична відповідальність, якщо, там умовно кажучи, потім скажуть, що якщо ви обласна рада такі розумні, ви про це кажете, а все закладаєте, то це ви ще збільшуєте, там, умовно кажучи, на 20 мільйонів гривень ще оцю діру, яка невідомо чим буде закриватися. Тому тут повинно бути, я скажу так, що я шостий рік працюю в місті, значить, в нас бюджет відкритий, і в нас, ми допускаємо якісь там на піввідсотка. Там ми можемо там очікувані надходження там, чи десь щось балансувати там, умовно, з обов'язковим вирівнюванням протягом року. Ну але 370 мільйонів – це який відсоток? Які власні мільярди, власні надходження? Мільярд – то це 35-36% від власних надходжень – це діра досить суттєва. Там. Піввідсотка, відсоток, там можна ще з такими цифрами погратися. Ну окей, там 5% ще можна погратися. Ну не такими великими цифрами. Чи це питання ми не політизували, воно собі пливло. Ми давали сигнали в обласну державну адміністрацію, що цей бюджет голосувати не можна. Ми давали чіткі сигнали. Звідти ми отримали сигнали, що так, нас не цікавить, це відповідальність більшості. Ми кажемо, ні. Це відповідальність як мінімум спільна. Тому це також робоче питання, щоб ми, скажімо, не виходили за рамки цих робочих питань і знову там не переходили на особистості, на звинувачення, не заходили в політичний клінч, в якому ми були півтора місяці назад. Ці історії, я вважаю, не конструктивними, нам треба говорити по суті, що ми приймаємо, які документи ми приймаємо. І це, я підкреслюю, саме є спільна відповідальність.